На нову локацію переїхав гуманітарний центр громадської організації «Територія успіху» у Кропивницькому. Приймають переселенців з 10 до 16 години відтепер у 34-й школі за адресою Студентський бульвар 11А. Чому ми прийняли рішення погодитись на цю локацію, яку нам запропонували? Це питання безпеки. Ми, коли у нас почали збиратися великі черги людей, і там на Чмілянка не було поряд облаштованого бомбосховища, люди під час повітряних тривог залишалися в черзі, ми постійно хвилювалися за них, тому що це велика небезпека. Люди піддавали себе небезпеці, а ми відчуваємо відповідальність за них. Тому тут на території школи є велике обладнане бомбосховище, це одна була з ключових позицій, чому ми сюди приїхали. Нове приміщення просторіше. Проте і тут вже замало місця, кажуть волонтери. Приміром, тільки протягом середи прийняли рекордні 2000 переселенців. Відтак своєї черги люди чекають щонайменше 5 годин. Дідушка наш зайняв очередь 6 часов, йому дали талончики, він уїхав додому, потім ми приїхали. Що необхідно було? Ну, мабуть, продовольчі набори, потім для діток всякі кашки, пюрешки. Средства гігієни, да. Что-то из одежды посмотрели, потому что как бы летних вещей у нас практически нет. Вот. Из обуви ничего не нашли. Запаси гуманітарки закінчуються швидко. Нам привезли позавчора, скільки там було зубних щіток, 800 одиниць, і вчора привезли. Все, сьогодні вже нічого нема. Вчора ввечері ми вже не видавали гігієну, ми видавали талони і сказали, що приходьте в четвер після обіду. Тому що немає вже нічого, залишилось тільки дитяче, це все, що ми можемо дати, і прокладки. Все, більше нічого нема. Все дуже-дуже швидко розбирають. Але так само швидко волонтери і поповнюють запаси, особливо продуктових наборів. Вчора був, можна сказати, аншлаг. Дуже, звісно, було для нас тяжко, але ми витримали. Ми всіх, хто прийшов, ми всім видали і продуктові набори, і все, що було. Ми планували, що це буде на 2 дні, але так вийшло, що це все прийшлось нашою командою за один день все роздати. Зараз ми кладемо, це основний продукт із м'яса, це тушонка, далі у нас є халва, молоко, далі паска, ще у нас ми кладемо овочі, яблука. Аби пришвидшити процес видачі допомоги, волонтери потребують більше рук та ще більше приміщення. Дуже багато вчора, коли бачили цей наш колапс, прибігало людей, просили, давайте ми станемо вам допомагати. А нам фізично не було де їх поставити додаткових, щоб вони розвернулися і допомагали робити те, що потрібно, щоб пришвидшити процес. Тому ми, це все ще питання актуальне, ми і втретє наважимося на переїзд, якщо це дійсно буде краща локація, ну ж таки, щоб були враховані питання безпеки і щоб була можливість приймати, обслуговувати більшу кількість людей. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.